заслужив на цей матч спеціальний приз «Динамо» в атаці Сергій Скаченко. Відмінно зіграв, не треба забивати. Ну що поробиш, якщо так? Просто фантастично діє Айнар Розбах. Скільки було вже моментів. І ось зазнав пошкодження голкіпер Сількеборга. Подивіться повтор цього епізоду. Красива комбінація у виконанні київської команди. Триходівка. Відмінний дріблінг. Вихід на ударну позицію. Ну, це дійсно у стилі Олександра Заварова зараз було зіграно. І ще один замах, удар. І знову у розпачі і болільники київської команди, і гравці «Динамо» Київ. Ну що ж, динамівці одержали лише право на кутовий. А в цьому епізоді, погодьтеся, вони мали всі права для того, щоб примусити своїх суперників почати з центра поля. Незаперечна перевага київської команди. Зіграно 19 хвилин в матчі. Надано допомогу з боку лікаря і масажиста Айнару Розбаху. Він знову у воротах, а динамівці виконують кутовий. Небезпечний удар, відмінна комбінація. І рахунок стає 1-0 на користь динамівців Києва. Ну нарешті, нарешті. Встиг. Ну, не так-то легко обіграти Владислава Ващука. Незважаючи на молодість, а Ващуку лише 19 років, це досить таки чіпкий футболіст, який добре розуміється в індивідуальній грі проти нападаючих. І удар по воротах. Дмитро Михайленко бив, і ще один удар Сергій Скаченко. Рахунок стає 2-0 на користь київської команди. Відмінно зіграли в цьому епізоді київські динамівці. Подивіться ще раз. Почавши атаку від своїх воріт, вони швидко наблизились до штрафного майданчика команди гостей. Бив Дмитро Михайленко. М'яч відскочив. Бордінгард на ваших екранах. Тюгесен. Фредріксен. Удар з-під захисника, але м'яч влучив у ногу Владислава Ващука. Навісна передача, небезпечний удар і м'яч в сітці воріт київського «Динамо», на жаль. Ну що ж, красивою була ця комбінація у виконанні Сількеборга. І у нас з вами дещо йокнуло сердечко. 2-1. Ось подивіться повтор цього епізоду. Фредріксен вів боротьбу за м'яч. Удар. М'яч влучив в ногу Владислава Ващука. Далі навісна передача. Я забив Хайне. Арсена. Той на Тюгесена. Динамівці перехопили м'яч. Ось можна зараз контратакувати. Передача на лівий фланг. Положення поза грою не було. Ну що, треба забивати. Удар. Фантастично. І Віталій Косовський. Віталій Косовський робить рахунок 3-1. Все, це перемога. Всі динамівці прибігли до цього футболіста, до Віталія Косовська. Ну, а ми з вами маємо можливість, шановні телеглядачі, одержати насолоду від красивої комбінації динамівців. Ось він, Віталій Косовський, і удар лівою ногою в дев'ятку. 3-1. Це перемога.